Громадська експертиза діяльності правоохоронних структур краю – головне завдання, котре ставлять перед собою організатори акції. Минулої п'ятниці активісти ГО «Майдан. Громадський контроль» зібралися на головній площі Хмельницького, аби зібрати думки подолян щодо якості та ефективності роботи поліції, прокуратури та суду. Ця акція починається сьогодні, почала з 10 листопада, безстроково. Після збору підписів і проведення громадської експертизи, у нас буде конференція, ми вас теж, якщо бажаєте, запросимо, де підведемо підсумки цього соціологічного опитування. І далі ці всі бумаги підуть в Київ, Генеральну прокуратуру, до всіх органів для контролю, щоб бачили, що робиться в Хмельницькій області. Організатори акції переконані, правоохоронні структури краю давно перестали виконувати покладені на них державою обов'язки, погрузли в корупції та хабарництві. Люди, українці, після Майдану зробили, загинули, сьогодні воюють. Кожен день дивиться по новинах, гине 2, 3, 5, 10 чоловік. А ці люди, які прийшли на крові сюди, тільки нічого не роблять, тільки набивають свої кармани грошима, а пересічних громадян навіть не слухають. Проти них фальшують кримінальні справи, тільки хтось відкриває рот. Пан Валерій переконує, за свою діяльність також потрапив у жорнова правоохоронної системи. За захист дружини від посягань високопосадовців одного із підприємств краю поліцейські хочуть запроторити його у тюрму. Переконує, прикладів подібних на його власний у краї хоч греблю гатим. Чимало з тих, хто постраждав через дію чи бездіяльність правоохоронців, також поруч з ним на Майдані. Кам'янчанка Яна Магилат протягом 2 років домагається справедливості у справі свого покійного чоловіка. 21 жовтня 2015-го Андрія Данилюка убили в Хмельницькому СІЗО. До сьогодні вбивцям не те, щоб не оголосили про підозру, вони й досі працюють у органах, каже жінка. Додає, якби сама не була на сполох, справу уже б давно зам'яли. Це страшні речі, когось вони садять, хтось з бутилку водки, вибачте мене, вкраде, його садять на 5 років. А тут людей забивають, що хотять, то й роблять, і далі працюють, ніяких немає, не клопотань, не звернень і тому подібне. Яна додає, на акцію прийшла, бо хоче справедливості і для свого покійного чоловіка, і для інших, хто постраждав через правоохоронців. Адже їхня місія – служити та захищати народ, а не тільки своїх. Оксана Чушкіна, Роман Судаков. Новини. Телеканал ТВ7+.